Швидкість зведення оборонних споруд у зоні АТО занизька, і про це говоритимуть на найближчому засіданні Ради національної безпеки та оборони. Про це сьогодні на Житомирщині заявив секретар РНБО Олександр Турчино. На одному із полігонів він проінспектував якість та надійність оборонних споруд. Спеціальні залізобетонні конструкції витримали обстріли з усіх видів стрілецької зброї – гранатометів, мінометів та з важкої артилерії. Пробити такий захист змогли лише постріли із танків та самохідних артилерійських установок з відстані 100 метрів. Тож якістю оборонних споруд секретар РНБО задоволений. Навіть коли прямою наводкою по залізобетонній споруді працював танк і САУ, і, безумовно, споруда отримала дуже серйозні ушкодження, все одно експерти говорять, що навіть після цього він може використовуватись, цей об'єкт, як саме об'єкт захисний. І якість цих споруд для нас дуже важлива, тому що від цієї якості залежить життя наших солдатів.